Ти про цю історію От зараз з'явились реакції просто на слова Данілова а ту позицію ми обговорювали також в наших етерах. Чи вважаєте ви, що це сьогодні доцільно першочергово і необхідно займатися саме зараз цим питанням? І чи не відкине це нас навпаки? Чи не посилиться процес русифікації в Україні? Так, коли будемо відходити від українського? Знаєте, на це питання є велика комплексна відповідь, займе набагато більше часу ніж mm -hmm. от коротко підсумувати, але говоримо дуже просто. І економічне обґрунтування цього питання, і наукове, і політичне, і все mm -hmm. решта, воно ну просто не на часі і вимагає досить серйозного аналізу. В я хочу чути висновки інституту української мови і літератури. Там, де науковці займаються все життя питаннями мовної науки, і хай вони просто покажуть які-небудь джерела на латиниці, видатних поетів, письменників, там мислителів українських, там сковорода на латиниці або ще хто-небудь, які ну, цим питанням можуть історично бути підтвердженням, що нам просто це необхідно. Я пам'ятаю, що і проти латинської церкви, проти латинської мови, ну проти, скажімо так, мови на латиниці, яка була польською, завжди козаки воювали. Ну, якщо хтось хоче тут розкладати. Коли війну, то він може це організувати, це дуже легко рішенням РНБО ввести, наприклад. Але якщо потрібно думати головою, подумати, як, наприклад, всіх пенсіонерів навчити писати заяви латиницею на свою пенсію, ну на якій це буде. Скажем так, освітній економічний і ну решта організаційний колапс. Mm -hmm. Це просто люди не уявляють цього об'єму об'єму зусиль, які треба буде докласти. В нас люди роблять в звичайному українському реченні три помилки. То скільки буде помилок на латиниці, можна тільки уявити. Але є практика така світова, от про перехід та до прикладу Сербія користується такою історією. Можливо, ну ми ж для себе обрали оцей західноєвропейський вектор. Плануємо рухатись до світу цивілізаційного, то може все так. Нам думати про це просто на перспективу, е, перше треба бачити мету, доцільність і вартість. Да, тобто, якщо ми бачимо високу мету, що це нам дасть, має бути чітке обґрунтування перед тим, як заявляти якісь високі голосні заяви. Якщо ми бачимо е, доцільність, тобто що нам от зараз кров необхідно, знає, от ми вже комунізм побороли. Тепер будемо бороти кирилицю. Потім будемо бороти е, не знаю, кліматичні проблеми в світі. Там ще щось будемо бороти. Ну тільки ми не будемо займатися питаннями виживання українців, яких там близько 20 мільйонів живих залишилось тут на місці. Все решта геноцид за 30 років. От цим ми не будемо займатися. Ми будемо займаємо. Матися питаннями фантастики і різних реалізацій і романів орел, Орела на території України, але те, що ми обговорюємо це в інформаційному полі, це е, просто так, що це був такий спеціальний інформаційний вкид, можливо для того, аби перевірити настрої, в принципі, на думку суспільства в цьому питанні. Ви знаєте, люди зараз задають важкі питання про те, коли буде пенсія вище прожиткового мінімуму, а не нижче, коли буде заробітна плата, за якою треба буде залишатися в Україні, їхати сюди, заробляти, а не виїжджати до найближчих сусідів, щоб хоч щось заробити на проживання і прокормити дітей. Відповідно, коли буде питання перегляду неконституційних антизаконних тарифів, які були встановлені, діячем, який зараз в бігах. Який розказує нам про те, що йому його, його заставляли встановлювати ці незаконні тарифи, і тільки від нього суди е, можуть вимагати компенсацію за ці всі. Тобто, у нас все перевернуто з них на голову, і давайте ви зараз посперечаєтесь про те, якими буквами будемо писати. Ну, Давайте тоді поговоримо про гроші. Нам тут е, перепало в чергове, та давайте е, обговоримо ще 600